вечора. Кримсько-татарський канал АТР. Я Тетяна Даниленко. Наша гостя сьогодні дуже відома останнім часом жінка Маруся Звіробій, українська доброволець, військовий інструктор, громадська діячка, блогер. І перелік можна продовжувати далі, але на цьому, мабуть, зупинимося. Добрий вечір. Доброго вечора. Передивилася низку інтерв'ю з вами і зробила висновок, що більшість або майже всі, вони такі трохи несерйозні. У вас напівжартома запитують, ви дуже іронічно відповідаєте. Хочу вам запропонувати поговорити серйозно сьогодні, якщо це можливо. Спробуйте. Гаразд. Давайте почнемо з актуального, а потім перейдемо на ваші справи. Отже, сьогодні під парламентом відбулися сутички через відкриття ринку землі, можливе відкриття ринку землі. І з боку правоохоронних органів, з боку протестувальників дуже багато постраждалих, є загиблий. За деякою інформацією це фермер, але поки що не підтверджено. Поліція каже про те, що це чоловік, який в сусідньому кварталі проходив. Неважливо, в будь-якому випадку і з того боку є серйозно постраждалі. Ви в цій ситуації, власне, за кого чи проти обох сторін, так би мовити, цього конфлікту? Я в цій ситуації розумію обидві. Ну, у нас не дві сторони конфлікту, у нас три сторони конфлікту. І третя – це провокатор. Найголовніший – це влада, яка зараз ініціює ці закони. Я вважаю їх теж антинаціональними законами. Тому я підтримую однозначно людей, які повстають. Тому що вони розуміють, що це не в їх інтересах. Звісно, якщо приймаєш рішення про такі закони, то треба бути готовим до того, що буде під вікнами робитись отаке. Це навіть не, як там президент казав, гуділи у нього там під вікнами. Ні, це буде стрілянина під вікнами. Це очевидно. Я добре моніторю настрою суспільства. Я кажу такі речі виключно через мої спостереження за суспільством. Зараз градус дуже сильно піднявся. 2 місяці тому ви стали на бік, власне, хлопців, які входять до тих самих структур, які билися сьогодні з поліцією. Нацдружини, Нацкорпус. Ці самі хлопці у Золотому протестували проти розведення. Розведення, тим не менше, відбулося. Трохи не так. Ви сказали, що президент Зеленський, який приїхав туди до них і висловив своє обурення тим, що хтось проти розведення, ви сказали, що Зеленський повів себе неправильно з ветеранами. Ці хлопці були ветеранами. Ну, не неправильно, а він просто відкрито грубив і хамив. Це не неправильно. Неправильно – це трошки інше. Хамити ветеранам, людині, яка не воювала, замість того, щоб розібратися з ними. Я навіть розумію, ну нехай у них якась була сутичка. Чому ми бачили це по телевізору? Чому? Це що за картинка? Вона мала що показати? Вона мала показати, що це буде така норма спілкування з ветеранами. Я висловилась, тому що я проти того, аби це стало нормою. І я думаю, ви в що цих його словах що побачили? Це була погроза, я побачила зневага, образу і в бік. побутове хамство. Це побутове хамство, доведене до державного рівня. Це неприпустимо так спілкуватися з особовим складом, як Верховному головнокомандувачу. Я побачила це спілкування не тільки до тих хлопців, які там стояли, не в них суть взагалі. Ну, стоять хлопці в формі, вони є ветеранами, це сигнал всім нам. І саме проти цього він і отримав мою відповідь від ветеранів. Ви не шкодуєте, що ви тоді... А він не шкодує, що він тоді заїхав яка і вам нахамив. коштувала з одного боку. Ви стали буквально за лічені дні ультразнаменитістю. Це те, до чого деякі люди йдуть роками. Це мене з вами дивує. це сталося за кілька днів. З іншого боку, проти вас порушили справу за такими дуже серйозними статтями. Там 3 статті, які вам інкримінують. Мало того, що це погрози державній особі, то це ще й там підготовка якогось заколоту чи щось таке. Ну, тобто, там 3 кримінальні статті, всі 3 дуже серйозні. У вас відбулися обшуки, у вас вилучили мобільний телефон, вилучили зброю. Ну, це жахливий тиск на сім'ю, жахливий пресинг з боку преси, очевидно. Я думаю, що ваші рідні читають там не стільки позитивні якісь речі, скільки в тому числі негативні. Ні, абсолютно неправда. В мій бік дуже багато людей стало за мене. І дуже багато позитиву. А з негативу дуже легко розпізнаваємі бути, от їх більшість, це заказняк явний.
Є якась частина українців, але вона в меншості. Я бачу просто, хто проти мене працює. Це по-перше. Скільки По-друге, вже пройшло у вас давайте я цих слідчих прокоментую, дій? бо ви дуже багато всього наговорили. Ви До не вас даєте просто мені дуже просто багато питань, тому що То ви дуже давайте я буду цікавий якось персонаж. відповідати, бо ви Давайте. мені просто клейма такі ставите. По-перше, ми розібралися з тим, що я думаю, що Зеленський пожалів, що він нахамив ветеранам. І я думаю, більше того, що цього вже не повториться саме через те, що я відреагувала і що всі відреагували. Розумієте, якби це не було важливо для всіх, не було б ні репостів, ні лайків, ні шуму такого. Якщо це відбулося, це вочевидь означає, що це важливо не тільки для мене, це важливо для всіх. По-друге, для того, щоб інкримінувати якусь статтю, окрім прямої погрози від першої особи, якої не було, треба іще якісь докази того, що це планувалося, і треба якийсь постраждалий. І оскільки немає жодної складової для заведення цієї кримінальної справи, вона є настільки ж липовою, наскільки є липовою кримінальні справи зараз проти Грищенків, проти наших волонтерів, оце 3 останнього разу, які були, і проти Марченка. Це все справи, які не витримують ніякої критики. Ну, гаразд. Сьогодні батько Зеленського, ви, мабуть, це бачили, Олександр Семенович Зеленський, заявив, що вас і депутатку Європейської солідарності Софію Федину треба судити, посадити, ну і так далі. Що б ви йому відповіли? Давайте іще домажемо тим, що він назвав українців бидлом, давайте не будемо забувати. Біомасою, якщо бути точно. Біомасою, добре. А це означає, що до нього буде розмова так само, як до його сина, відповідно тому, як спілкується він. Отож, я би хотіла зазначити, що йому треба краще було виховати свого сина, аби він не хамив людям, які захищали батьківщину, і його в тому числі. Це по-перше. По-друге, щодо батька, для мене вже не є дивним, що коли присунув Майдан сьогоднішнє рішення по землі, знову з'явились голосні заяви з приводу мене, тому що, вочевидь, в цих розіграшах, я просто інакше не можу вже це назвати, у нас іде якісь просто театральні дії в нашій країні. Тепер треба сакральна жертва, на яку треба срочно перемикнути увагу. І тут спливає папа Зеленського зі своїми заявами, які розкатують молнієносно по всіх каналах, аби зараз відволікти увагу від того, що відбувається під Верховною Радою. Я маю запевнити, що увагу не вдасться від цього відволікти, тому що аграрії, вони як там стояли, так і будуть стояти, і їх як підтримували Нацкорпус, так і буде підтримувати. І це правильно. А з приводу мене, це буде ще один головняк просто на їхню голову. Ну, якщо він їм зараз потрібен, це їхній вибір. Ну, так, дійсно, викликає багато запитань, навіщо воно їм було потрібне, але навіщось потрібне. Стосовно цих протестів, от дивіться, я у вас потім ще теж подібну річ запитаю, але якщо подивитися український сегмент Фейсбука, подивитися українські інтернет-видання і так далі, не телебачення, так? То може скластися враження, що медіа налаштовані до сьогоднішніх оцих протестів під Радою достатньо критично. Там от всі ці слова про те, що там права рука Авакова з лівою рукою Авакова, про те, що самі себе побили і так далі, при тому, що там є жертва. Це в телебаченні таке розповідає? Це в Фейсбуці, лідери громадської думки, інтернет-ЗМІ і так далі. Тобто, от формується така громадська думка, що там невідомо хто, невідомо чому, ринок землі – це ж добре, давно пора відкривати, значить, б'ється з поліцією, все це для чогось там робиться, ну і так далі. Тобто, формується така достатньо критична до тих людей, які там сьогодні протестували, громадська думка. Чи, можливо, у вас інший Фейсбук, не знаю. У мене от такий. Ким формується? Лідерами громадської думки, питання. журналістами, там, блогерами, діячами. Вони дуже різними. різні. Різні журналісти, різні блогери підтримують різне бачення. Я розумію, що, ну, скажімо так, аграрії вийшли протестувати. Не тільки ми, ну, ми умовно називаємо їх аграрії. Туди виходить вже багато людей різних, які підтримують їх і які є проти закону про землю, цей, що вони хочуть прийняти зараз.
Тобто, ну, умовно, скажемо, аграрії, тому що тематично це підходить, ця назва. От вони виходять. Так само проти цього закону і хлопці з Нацкорпусу. Наприклад, у мене побратими мої, які служили в Азові, які є з Нацкорпусу, які є ті самі ветерани, то ми з ними на хвилиночку на фронті пересікаємося. Ну, я з ними конкретно з 15-го року. Мої вихованці, ведмеді мої, вони теж з ними пересікались. Тобто ми всі там воювали проти одного ворога. Для мене вони не є ворогами тут. Я розумію, що якась сила може для чогось їх використовувати, але я не буду підтримувати подібні казки, тому що вони зараз дуже вигідні, і хтось формує цю думку не просто так. Ця думка і є, міситься між собою. В будь-якому випадку треба розуміти, що коли умовно аграрії виходять протестувати проти якогось закону, цілком імовірно, що з ними по дорозі може бути якомусь олігарху, який теж підключиться, якимсь громадським організаціям, хорошо, погано, які теж підключаться. Наприклад, Юлії Володимирівні може це бути вигідно, вона теж підключиться. І для України загалом це добре, нехай підключаються. Але це питання, маю на увазі, що є питання, які не можна пропускати, вони є антиукраїнські. А питання ж в чому? Підключаються робити одну справу сили, які, в принципі, одна одну не дуже переносять, м'яко кажучи, інколи не переносять зовсім. Так от для того, щоб розпорошити цей Майдан, розбити цю силу і цей кулак, ідеально просто починати їм нагадувати, хто разом з ними там воює. Хто така Юлія Володимирівна, закидати какашками Юлію Володимирівну, закидати Нацкорпус і накидати такого всякого негатива, аби люди там просто розгубилися, розпорошилися і перестали мітингувати. На це не треба звертати уваги, треба розуміти, з ким тобі по дорозі, з тим зараз і йди. Україна яким чином ставала Україною? Ми пройшли шлях до перемоги через зради. Ми пережили Кучму 2 рази. Ми пережили якось Януковича. У нас дуже мало було шансів взагалі проукраїнське якось розвивати. Але ситуативно ми збираємося і ми проламуємо якісь питання проукраїнські. Он, наприклад, ну ладно, не буду за той приклад. Ну, загалом, я за те, щоб ситуативно об'єднуватися, тому що треба пам'ятати, що понад усе в нас все-таки Україна. Якщо ми проломимо це питання, буцайтесь там собі далі, не любіть Юлію Володимирівну. Але якщо це питання треба зараз Україні, треба не зважати на те, яку думку там хтось формує, тому що вона ж не просто так формується. Значить, хочу вам ще раз зацитувати Олександра Семеновича Зеленського. Знаєте, в кого розчарування? У тупих. Розумна людина розуміє, що Вова – чесна людина. Він затримався з Путіним, випросив 3 зони. Хто розчарований? Біомаса. Ось це те, про що ви казали. 3 зони, про які він каже, очевидно, йдеться про 3 ділянки розведення. Ну, по-перше, прокоментуйте, власне, про те, що не зовсім розумні, не розуміють дій президента. Можливо, ми щось не розуміємо? Ви знаєте, я вважаю, що президент у нас настільки далекий від реального стану справ в Україні, в якій іде війна. От сам президент далекий від цього, на мою думку. Те, що він робить, він взагалі не розуміє, хто наш ворог, як буде діяти наш ворог. Йому популярно пояснюють люди, які нашого ворога отак очі в очі просто бачили 6 років. Ні, він не чує. Я його вважаю малоросом, тому що йому яка різниця, він не розуміє, до чого тут мова. Він взагалі нічого не розуміє. Я ще буду його батька коментувати. Якщо я вважаю Зеленського далеким від ситуації в країні, то про що ми можемо говорити? Який, про що? Я ще... Ну, батька я точно не буду коментувати, це несерйозно просто. Ну, батько насправді ж не проста людина, він не просто викладач, він викладач якихось серйозних наук, завкафедрою і так далі. Тобто це не... Слухайте, в моєму університеті було стільки сепарів, які навирощували молодих уже 20-річних сепарів і вклали їм в голову, що Крим не наш, там люди так захотіли. Я це просто своїми очами бачила і своїми ушами чула. Так що для мене, знаєте, викладач яких-то там наук – це зовсім не показник. Людина або за Україну, або проти України. Це все, що мені треба знати про людину, ким би вона не була. Ще 3 ділянки розведення, які, як сказав батько Зеленського, Зеленський випросив у Путіна.
випросив, буквально така фраза. Хоча, власне, Путін сам наполягав на подальшому розведенні. Отже, це добре чи погано? Я вважаю, що весь його текст є не ним написаний, і він є маніпулятивним. І він є жахливим просто. Він є зрадницьким для України. Все, в кожному пункті все, що він написав. Від біомаси до випросили 3 ділянки. Тому що я категорично проти розведення. Я вже це неодноразово обосновувала, чому я проти. От всі, хто воює, вони розуміють, чому проти. Розумієте, зробити війну, що таке, коли ти знаходишся в окопах, коли ти знаходишся в бліндажах. Наші бліндажі будувались 6 років. Вони будувались всіма. Самими бійцями, які витрачали свою зарплату. Збройними силами, в яких спочатку нічого не було, потім вони змогли дати щось більше. Але більшістю це будувалось волонтерами. І більшістю і зараз це буде будуватися волонтерами. Коли ти приїжджаєш в зону бойових дій в 2014 році і стріляють по тобі навколо тебе, ти просто нема ніяких ліній, ти їдеш, у тебе зеленка навколо тебе, ти не знаєш, звідки тебе знімуть. Ми добилися того, щоб у нас хоча б лінія розмежування була. Щоб ми розуміли, що тут ми за нами свої, а ворог перед нами. Це вже багато. Коли ми їдемо туди, бойці, які вже туди поспіль скількись років їздять, або молодих з ними туди посилають, і вони молодих навчають, вони знають всі труднощі, які їх там очікують. Їх можна зараз в тилу ці труднощі відпрацьовувати на полігонах. Від побутових до бойових. Це все відпрацьовується, і ми абсолютно вже підготовлені і злагоджені. Виїжджаємо на фронт і робимо свою роботу. Що зараз відбувається? Хлопців вкидають зараз в поле, де немає нічого. І зараз замість того, щоб вони витрачали свої сили на опір ворогу, вони будуть витрачати свої сили і ризикувати своїм життям, поки вони намагатимуться побудувати оцю нову лінію оборони. Це жахливо просто. І люди, які кажуть, ну, якщо у нас щось не вийде, ми потім повернемося, це ті люди, які зараз загнали екскаватори засипати бліндажі, вони взагалі не розуміють, про що вони говорять. Вони не розуміють, що таке, коли деморалізується армія цими відступами. Вони не розуміють, що таке, коли бойова їхня готовність, вона зводиться до нуля просто тим, що у пацанова там зараз в сирій землі, в мокрій, зараз почки будуть хватати. Що вони зараз будуть оттуда вищолкуватися, тому що теплих бліндажів там немає. Тому що ті окопи 2016 року, про які вони говорили, ми прості окопи їздили на передову на Маріупольському напрямку, якраз коли були вибори. Це сира, це яма, це просто довга яма, розумієте? Там нема ні одного живого бліндажа. Це все зараз буде самими хлопцями знову будуватись. Уявіть собі бійців, левова частка, вже й молодих, які приїжджали, ось я приїжджала з бійцями кінець 2018 року, початок 2019. Молоді бійці, вони ще не були. Ладно, вони заїхали зараз в землю, у них ще є якісь настроєння там копати, робити бліндажі, а так уже навіть ці молоді, от їм по 22 роки умовно, 22-24. 24 – це ще взрослий. Вони вже 18-му, вони приїхали, вони в зиму, ми між іншим там були, ми зиму там перебули. Ми знову втеплювали, ремонтували ті бліндажі, які є, і будували нові. І зараз цим хлопцям кажуть, ну, пацани, коротше, давайте наново. Це масштаб роботи такий, що хлопці, розуміючи, що вони відступають, вони не просто, якби давайте наново там, ми йдемо кілометр вглиб, ми наступаємо. Вони в землю гризли, взимку, в будь-яку погоду. А відступати і давайте наново, це знищувати просто свою армію. Це послаблення обороноздатності. Але все-таки, от дивіться, розведення за історію цієї війни, вони відбувалися. Причому відбувалися навіть в тих самих ділянках, де розведення відбулися ось зараз протягом цієї осені. Чому тоді не було таких протестів, хоча розведення в 2016 році теж відбувалися в холодну пору року? Чому тоді не протестували? Чому тоді ми не бачили ветеранів? Чому тоді ми не бачили суперечок президента з ветеранами і цього всього? От що змінилось? Ну, ветерани, ймовірно, розуміли, чому ми відступаємо.
Ми Ті відступали. самі мінські, Ми відступали. точніше, Ми забрали- нормандський формат. той Дивіться, самий. у нас були певні помилки. Давайте вважати відступ помилкою. Ось вам яскравий приклад. Ми відступили. Широкіно. Що зараз в Широкіно? Зараз ні одна жива душа не живе в Широкіно, тому що нам довелося повертати собі цю сіру зону. Ну, ціною 1,5 десятка життів. Так точно. Ми це вже пройшли. Ми вже Іловайськ пройшли, коли Путін лічно обіцяв зелений коридор. Він Тобто виконав свої протести обіцянки. зараз, тому що вже всі Тому що ми мають знаємо досвід таких ці розведень. помилки, звісно. Ми втратили дуже багато побратимів, поки ми набули ці помилки. І тут приходить нова влада, яка з нами не була поряд, яка робить ті самі помилки, і це доводить ветеранів просто до сказу, тому що вони ж уже знають, як це буде. І тому в Верховній Раді він не хоче чути нікого, на Майданах він не хоче чути нікого, він дозволяє собі взагалі приїхати туди і ще й хамити ветеранам. Його будуть ставити на місце, ветерани ж не здадуться, вони ж це так не з'їдять. У відповідь на це команда президента, люди, які йому симпатизують, завжди кажуть одне й те саме. Кажуть, якщо ви такі впливові в суспільстві, якщо ви вважаєте себе такою потужною силою, де ж ваші результати на виборах? Наші ось 73%, наш парламент, наш уряд, наш президент. А де ваші відсотки? 1,5? 2? Чому ми з вами взагалі Ваші це повинні чиї? розмовляти? Чиї ваші? Ну, вони асоціюють, наскільки я розумію, це з якимись націоналістичними силами, і до яких зараховують, очевидно, і Ну, мені, ветеранів. по-перше, однаково, куди мене хто зараховує, тому що різні люди зараховують мене кому куди не лінь. Я не належу зараз вже давно до націоналістичних сил з 15-го року. Я не належу до парахаботів, я нікуди. Я належу до людей, які виходять на Майдан самі по собі, тому що вони вважають за потрібне вийти, тому що вони так бачать ситуацію. І таких людей багато, які брали участь, які волонтерили, які підтримували максимально, хто не міг щось прислати, вони постійно тримали руку на пульсі, вони в курсі всіх новин, вони знають, що, як відбувається. Це величезна маса людей, яка слідкує за цією війною, для яких існує ця війна, розумієте? Люди є, для яких існує війна і для яких не існує війни в Україні. Так от, я належу до тих, до яких вона існує. І я причетна до неї, я брала участь в обороні цієї країни. І що я можу сказати? Коли були вибори, Росія підтримувала Зеленського. Росія може ушатати американців, вона навіть там на вибори вплинула. Вона ушатує, вона уже посадила назад Європу, як показав мені лічно нормандський формат. Тому що як отакі просто сиділи на задніх лапах наша Німеччина з Францією, це він вже їх купив, це вже просто все куплено і продано. І наш там теж разом з ними. Так от, коли підтримує Росія, яка має такий вплив на світ, і вона підтримує тут будь-кого, навіть якщо вона тут тапки Зеленського підтримує, не сумнівайтесь, тапки Зеленського стануть президентом. Тому що такої масштабної пресингу, такої давки масштабної, я в 2014 році крайній раз пам'ятаю, коли вони взагалі, коли вони правий сектор ще валили. Я близько їх знаю, я їх впізнаю вже цих ботів, я їх інформаційно впізнаю, я вже можу семінари проводити, як їх розпознавати. І я знаю силу їхнього впливу. Так що, якщо прибрати взагалі їх з інформаційного поля Зеленського, ви будете здивовані, наскільки там людей небагато залишиться. Тому що вони левову частку в інформаційному полі роблять, яка створює навколо нього оцей аріол. Націоналісти, вони ні на що не претендують. Вони є. Вони залишаються вірними собі, так як і були. У них є правильні рішення, є неправильні рішення, як і в кожної партії, не знаю, чи групи громадян. Але пред'являти щось націоналістам, які не зраджують просто історію України і пам'ятають своїх героїв, вони знають за кожного з них краще за мене, наприклад, я би не стала. Мене дуже вразив ваш пост нещодавній, в якому ви сказали, що хотіли б зустрітися з Зеленським. Для глядачів наших я його зацитую. Хочу зустрітися з Зеленським 1 на 1, можна з прослушкою відеонаглядом, але віч-навіч, без сторонньої гопоти, в нього має бути хоч один шанс почути голос войовничої меншості. Це питання національної безпеки, щоб він потім, коли його оточення втопить всіх в крові,
не казав, що він чогось не знав. Володя, я думаю, ти не будеш проти. Просто поясню по пунктах, чого хочуть ті, що постійно гудять в тебе під офісом. А ти далі, знаючи ти все, приймай рішення, які схочеш, але ми принаймні будемо знати, що ти в курсі, що в тебе під вікнами відбувається. Зустріч не відтягуй, поки далеко не зайшло. Якщо погодишся, то за це лише потисну руку. Дуже вразив цей ваш пост, тому що особливо цей момент, щоб він потім не казав, що він не знав. Але все-таки він зв'язувалися з вами після цього? Хтось від команд Зеленського, з офісу? По-перше, уся його команда не дасть взагалі відбутися подібній зустрічі. Я в цьому впевнена. Тому що вона їм не вигідна просто. Тому що мало ли, що я потім після цієї зустрічі утворю. Я і так, виявляється, можу утворити щось таке, що їм мішає жити просто. Що треба прям в будь-якій непонятній ситуації сади Марусю в тюрму. І непонятна ситуація під Верховною Радою. Різко треба вспомнити за Марусю, а давайте її посадимо. Тому мені якось однаково. Моя справа запропонувати. Я просто знаю, як це зазвичай буває, коли трапляється трагедія, ми ж не знали. От я не хочу, щоб було, ми ж не знали. Тому що перед виборами, між першим і другим туром виборів, я записувала відео якраз з фронту. Якраз ми там були обстріли шалені просто. Я обстріли прям записую. Я людям пояснюю, що таке, коли є куди гірше. І те, що я тоді говорила, просто зараз збувається. І це мене лякає, тому що мені здається, що просто те, що я думаю, буде далі, і воно, цей Майдан, сьогодні людина загинула, сьогодні. Це те, про що я писала ось скільки, день назад, чи 2 скільки вже пройшло. Я про це пишу, далі буде гірше. Я так кажу, тому що я знаю людей, серед яких я знаходжусь. Я бачу їхні настрої, я не знаю, або в нього не моніторить ніхто взагалі ці настрої, але ж це ті люди, від яких залежить... Я взагалі не розумію, як можна з активом України ворогувати. З активом України, якщо ти дієш в інтересах України, ти зможеш більше. Якщо буде в тебе така підтримка, ми переможемо будь-якого ворога, якщо ти хочеш його перемогти. Слухайте, але все-таки мені здається, що ви досить набагато тонше це сказали. Що коли ви кажете про те, що щоб він потім не казав, що він чогось не знав, ви на що натякаєте? Що він зараз Я натякаю на те, що він знову бреше. Я вважаю, що вони брешуть постійно. Вони брехали, коли вони казали 7 днів тиші, і ми відведемо війська. Ні одного дня тиші не було, хоча вони намагались збрехати про це через Генеральний штаб, поки ті ж самі ветерани не почали записувати. Поки Генеральний штаб розказував, що у нас вже 3 дні тиші, ветерани почали просто відео скидати із часом отак просто, що там зараз відбувається. І прийшлось визнати свою помилку. Ми вже ловимо на брехні, ви розумієте? Подивитися на ці справи, в яких немає доказів, немає брифінг, годину, скільки він зайняв, ні одної прямої погрози, ні одної. Давай ми підірвемо Шеремета. Хто-небудь там це сказав? Ні одної. Ті умовно кажучи, факти, які представлені, вони дуже легко розбиваються. Алібі не у всіх елементарно перевірено. Це все брехня. Я бачу тільки брехню зараз навколо. І я не хочу, щоб брехньою було потім. Він знає, що зараз відбувається. Я хочу ще раз озвучити, Зеленський вдає, що він якихось моментів не розуміє, все насправді розуміє. Так? Я правильно розумію? Я не знаю, чи він розуміє, чи ні, але я не хочу, щоб він потім став і сказав: блін, у нас там загинуло 120 чоловік на якому-то Майдані, от я ж не знав, що так буде, або щоб опять ліпив Горбатого, я не хочу, щоб так було. Я хочу, щоб я тобі в очі сказала те, що ти, можливо, знаєш, а може ні, я не в курсі. Я хочу в очі тобі сказати, що тебе очікує, якщо ти будеш здавати національні інтереси. Роби далі, що хочеш. Ти можеш робити далі так, як ти собі запланував. Тільки не кажи тоді, що тебе не попереджали. І сьогоднішній Майдан, сьогоднішня смерть – це є підтвердженням мого посту оцього, про якого я його попереджаю. І я можу зараз упевнено сказати, далі буде гірше. Далі буде гірше, у людей знімає вже просто кришу.
в людей знімає чи людей накручують? От я вам поясню логіку влади. Для будь-якої влади от всі ці речі, там протести, Хтось там, ветерани. Хтось так. готує, хтось проплачує. Людей, Да, як це у правило, них позбавляють стандартно. суб'єктності. Так було під час Майдану 13-14 року. За цим завжди хтось стояв, там, я не знаю, Парубій, хто завгодно. Тобто людей, як протестну Парубій масу... наш олігарх, як він може стоять за Майданом, поясніть. До речі, Як? батько Зеленського сказав про те, що в Парубія руки в крові. Він Батько вбивав Зеленського Майдан. взагалі не орієнтується ні в чому. Це для мене. Я не собираюсь його навіть обговорювати. Це взагалі не фігура, щоб я її обговорювала. І, як правило, і тоді вважали, що за цим хтось стоїть, це хтось оплачує, тут, там, я не знаю, свій голова адміністрації президента підживлює. Ну, словом, завжди якась конспірологія, і це те, що завжди в головах Не так. влади. Я вам казала інакше. Я Ні, казала я вам, що якщо збираються люди, і є якась тема для них важлива, вони повстають проти неї, нехай будуть готові до того, що обов'язково якась із сторін олігархату їм буде по дорозі, і вона приєднається. І це буде їм на користь. Так сталося і на Майдані. Але от такі речі, навіть як сьогоднішні протести, як історія з ветеранами, питаєте, як чи історія їх про вас. накручують? Я вам можу сказати, я хто до того, їх що накручує. влада завжди це сприймає як якісь, знаєте, дії таємні якихось олігархів проти неї, і навіть знає, хто це зробив, там як. Ну, тобто оцінки влади про такі речі завжди такі. У мене інше бачення. Хто накручує людей? Накручує людей той, хто їм обіцяв, що у них буде по $4000 зарплата, а зараз змушує цих людей виходити на мітинги. У нас вчителі вже виходили, хто їх накрутив? То він же ж і накрутив їх своїми обіцянками. Зараз будуть мітингувати медики, хто їх накрутив? То він же ж накрутив, ти ж обіцяв, хто ж їх іще накрутив? Ти обіцяв на велосипеді їздить? Що це за інформація, що для нього особисто уже шосе якесь построїли під Києвом? Що це таке взагалі? Якщо це правда, я вам от гарантію даю. Ви не домоніторили інтернет, сьогодні кругом ходить. Отакі речі людей накручують, коли їм гайки уже мають, а обіцяли дуже багато. І віднімають і те, що було у них, розумієте? Оце накручує. Є оця історія, а є ті 70 там з гаком відсотків, які показують всі соціологи. От різні соціологічні Вони показують там компанії замірюють, а які підтримка 70%? президента 50 Зеленського показали, особисто, наприклад. 50%. вона впала, але впала серйозно цієї осені. 52%. Але в принципі це найвища підтримка там всіх президентів за всю історію, так? Тобто, хоча дійсно в Порошенка в перший рік не падало на 20%, якщо не Ні в помиляюсь. кого не падало на 20%, і треба задуматися просто. В Януковича навіть росло в перший. Треба задуматися. Ви розумієте, що падіння рейтингу на 20% воно не може бути непомітним в суспільстві. От просто в кухнях перестали про це розговорювати, або в кухнях стали розказувати більше гидких анекдотів на Зеленського. Це не так відбувається. Коли падає рейтинг на 20%, це буде відбуватися так, як сьогодні. Хтось загине на Майдані. Оце ось обличчя оцих упавших 20% рейтингу. І якщо воно далі буде падати, ситуація буде загострюватись, це очевидно. От депутати ОПЗЖ, там різні навколо цієї структури, контори і люди завжди говорять про те, що чому ми, більшість, повинні взагалі рахуватися з цією войовничою меншістю, яка хоче просто воювати, бо іншої справи в них в житті немає, по-іншому самостверджуватись вони не вміють. Чому ми повинні все це терпіти, давайте всіх садити. Кого всіх? Всю войовничу меншість? Войовничу меншість там, або покажемо їм. Там, ви розумієте там, взагалі, що це звучить як в дитячому садку розборки? Ну, ви розумієте, що це звучить? Що ви там, демократії хочуть? Це, м'яко кажучи, не то, що не демократично, це звучить злочинно взагалі. А з якої це статі, з щонайменше 3-4 телеканалів українського вони не будуть рахуватися з людьми, які виходять. Ти должен вчителів маєш слухати? Скільки там відсоток, який вчителів? Ти маєш їх слухати? Маєш.
Медиків маєш слухати? Маєш. ФОПи, які ти зажав, маєш слухати? Маєш. Аграріїв ти маєш слухати? Чого не вийшов сьогодні? Людина загинула через тебе. Аграрій, ти з землею хочеш поработати? Значить, работай з людьми, які на цій землі заробляють в Україні, які завтра втратять взагалі робочі міста. І землю завтра вся Україна втратить. А чого ти не виходиш? Я вам скажу, що скажуть у відповідь. Скажуть, ми не повинні слухати тих, хто б'є поліцейських там якимись палицями, сльозогінним газом їх Хорошо. пирскає. і Кого ногами. били вчителі? Вчителі, Кого медики били? Вони бастують. Кого? До когось вийшов ти? До когось. Ладно, вийди до тих, хто не б'є поліцейських. Він ні до кого не виходить. Вони ігнорять всіх. Треба бачити не узьку картинку, яку вони озвучують. Їм войовнича меншість не подобається. Войовнича меншість – це люди, які тримали оборону в країні 6 років. Ти маєш слухати як вчителів, так і військових. Це військові. Вони були в 14-15, хто коли був військовий, розумієте? І він розуміє ціну вашим помилкам. Ціна вашим помилкам – це смерті наших громадян. Ми це все пережили. І слухати треба, в першу чергу, людей, які не дадуть тобі зробити такі помилки. Щоб ти не остався. Ти Порошенко не нравився, при якому хлопці гинули, ти хоч таким самим остатися в історії. Якщо ми вибрали тебе, я не вибирала, хтось вибрав. Хтось вибрав тебе, то, мабуть, хотів, щоб було лучше, чим при Порошенку, а не хуже, чим при Порошенку. А зараз бастують всі просто підряд. І доведеться слухати всіх. Почуй, хто нас там почує, кожного, хто це, чий це лозунг. Януковича, вот, бери примір, чуй кожного, у чоловіка проценти піднімалися в перші роки навіть його правління. Зростали. Ну, звичайно, не можу вас не запитати про справу Шеремета, в якій ви також прозвучали. Розмова двох жінок, лікарки Юлії Кузьменко і невідомої Т з позивним чи умовним якимсь псевдо-Вася. Нужно давануть, выкрасти детей. Какая-то баба должна стать поводом. Мужики уже не понимают. Нужна Жанна Дарк. Вас з Жанною Дарк порівняли. Сакральна жертва. Що ви відчули в цей момент, коли ви почули ці розмови? Я сміялась, чесно. Я сміялась. Ну, по-перше, тому що я розумію причину і наслідки взагалі. Я причину оцього наслідку розумію, я б так сказала. Ну, поясніть. Вам особисто доводилося чути за всі роки війни тезу про те, що, Київ, би бомбануть, тому що він сильно, от нього нема війни. От люди, які воюють, яким не вистачає підмоги, яким не вистачає підтримки, якби повстала вся країна в цій війні, у нас би не отжали Донбас. І Крим би у нас не отжали, тому що народ керує владою. Ну, може, принаймні, Майдани показують, що народ, коли повстає, він може керувати, він може давити на владу. Він міг давити на Порошенка, на Турчинова, на всіх. Це великий бок, коли народу однаковий. І такі може, речі, але, як показав досвід, недовго. Це теж залежить від народу. Це залежить від народу. Так от, я чула дуже багато, скільки треба бомбити Київ, чим його треба бомбити. Це розмови людей, які в розпачі, які не знають, що робити, які теж хочуть закінчити війну, але вони не хочуть капітулювати. Вони мають повернути кордони України. Це у них в голові, розумієте? Ті, що хочуть міра, вони ніколи не озвучують, якою ціною. Тобто ви хочете міра, щоб ми віддали Донбас? А нічого, що там наші люди українські, от вони пишуть, у мене чат в Телеграмі є, і там пишуть, з Горловки окупованої пишуть, із Донецька, з Луганська пишуть. Ми з вами, ми вас ждем. Мені ось написав ось вчора один, ви коли к нам прийдете, ви мене не бейте, я не сепар, я оставлю адрес. Вони чекають, що ми прийдемо їх визволяти. Ви розумієте, що там не всі сепари, а чому ми наших людей будемо кидати? Це, по-перше, наша земля, по-друге, там наші люди. Це взагалі не обговорюється. І люди, яким в розпачі не вистачає якоїсь допомоги, боже, що вони несуть, ну якби ви просто чули. Ну от це полкасети на Київ, це не саме грандіозне. Ні, ну ви почули, послухайте, полкасети на Київ, до цього можна по-різному ставитись. Я чула дуже різкий осуд цієї там фрази. Один журналіст, Вахтанг Кіпіані, написав пост про те, що
Я тут побув в Америці, приїхав, мене тут шокувало те, що люди можуть такі речі взагалі обговорювати, і ніхто їх за це не засуджує. Які речі? Там про те, щоб викрадати дітей, бомбити Київ, там, ну і так далі. Мене так? взагалі не цікавить думка Що людей. тільки самі ці Мене речі не заслуговують цікавить на думка покарання. людей, яким хорошо жилось 6 років. З легкими трудностями. Мене не цікавить думка. Я знаю людей і дівчат цих, які всю війну пройшли. Якого бреда тільки вони не несуть. Я розумію, що це бред. Якби вони обговорювали маршрут, час, виконавців, це зовсім інше. Оце називається погроза. Оце б я напружилась. Ну, але вам не стало але. страшно за свою сім'ю, за дітей? Мені? Від кого? Волонтерок чи що? Двох? Ну, страшно. Почувши ці після речі, обшука з Альфою, от після дивіться, 6 Володимир років війни, Зеленський, якому ви відкритим текстом сказали про... Ну, Про що? Я навіть не знаю, як це перекласти, так? Це, мабуть, якісь експертизи повинні трактувати. Ні, не експертизи. Для того, щоб я погрожувала, я маю вам сказати, я вас грохну. Оце тоді я би вам погрожувала. Не треба для цього експертиз. Експертизи – це замилювання очей просто на очевидні речі. Прогроза, вона завжди є. І плюс, ну, треба, мало ли що у мене, що я так сказала, я тебе зараз приб'ю, коли мамка каже сину, то це теж погроза чи як? Треба, щоб були якісь засоби. Нашли у мене якусь зривчатку? Не нашли. Нічого у мене не нашли, крім зареєстрованої моєї зброї. І то, без, між іншим, без боєприпасів. Просто це стволи взяли і забрали. культурні канони. Десь, можливо, в якійсь країні, коли мама Слухайте, каже сину, я тебе приб'ю, в неї спілкувались з вилучать людьми. сина. Ви знаєте, що таке посттравматичний синдром? Ви знаєте, що таке напруження, коли ти от 6 років ти воюєш, ти постійно хватаєш можливість будь-яку для перемоги. Ви розумієте, який це стрес? Ви хоч уявляєте, що люди несуть взагалі, коли вони в цьому стресі? Ви уявляєте, що цей стрес доводить людей до самогубства навіть? Да хай триндять, що хочуть. Мені взагалі, я це не сприймаю серйозно, тому що я знаю цих людей. Я серед них, я розумію, яким важко вони, Я розумію навіть, що... Добре, а можете, от у вас є своя версія, чому, наприклад, Юлія Кузьменко, лікарка, кардіохірург, Охмаддиту, за відділенням, людина з там багатими, наскільки я розумію, батьками, яка сама не бідна, в якої не може бути там, ну, якщо, скажімо, хлопця 18-річного звинувачують в тому, що він розстріляв дитину 3-річну кілька тижнів тому, бізнесмена з Донецька, це одна історія. Зовсім інша, коли жінка самодостатня там і так далі, в неї не може бути гострого якогось матеріального мотиву для таких речей. Чому мотиву? матеріально? Так, чому взагалі її туди? Якимсь чином, чому вона там опинилася в цій справі? Чому вона стала підозрюваною? В якій справі? Куди Справі туди занесли? про Шеремета, про вбивство Шеремета. От для мене загадка, як вони взагалі обрали людей. Я не розумію. У мене таке відчуття, що вони отак пицнули сюди. В Фейсбуці просто отак промоніторили. Давай цього, коротше. Ну, якщо так, то це не найкраща кандидатура. Не одна кандидатура, вона взагалі не підходить під цю справу. От взагалі. І будь-які факти, вони легко розбиваються. Як вони вибирали? Ну, ці люди навіть між собою не клеються. Ну, ми всі між собою якось спілкуємося. Ну, повинно бути якесь пояснення. От У ви Юлі приблизно розумієте? фотку знайшли зо мною на Майдані. Я теж причетна якось. Ну, вона одна приходить, що вони там розказували? Одна приходить до другої на судові процеси. Ми всі приходимо, тому що це всіх нас судять. Це уклоністи із Цикуни судять ветеранів. Щоб самим не було соромно на їх фоні просто. І ми, звісно, будемо приходити і підтримувати. Я, звісно, прийду і буду за цю Юлю витягувати із суда. Тому що це неможливо серйозно сприймати. Дві баби і тупий базар який-то. Ну, дурниця просто. Не можна за це посадити. Це перше. Друге. Яким боком, риторичне запитання, яким боком розмова про мене до справи Шеремета? Це взагалі про все говорить. Ну про все, вона ж ніяким боком до справи, вона нічого не доказує, вона є лише для того, щоб ми пересварилися між собою. І вони сиділи і казали, ну от бачите, вони там взагалі зараз скоро переб'ються, там, як там люблять казати, як пауки в банки. Ну, це вже ігрище, розумієте? І коли я ще почула, я чого сміялася, тому що я бачу відкриту маніпуляцію вже. Ну це просто інакше не поясниш, немає іншого пояснення, це маніпуляція.
Ну добре, низка ЗМІ кажуть про те, і Аваков, в принципі, на це тонко натякнув, про те, що ці 5 осіб якимсь чином співпрацювали зі Службою безпеки України. Ну, це ви можете припустити? Яким? От ви розумієте, що ви обговорюєте речі, до яких немає доказів. Давайте обговоримо, що Аваков насилує собачок. Ну, от я так припускаю. От чому ми повинні з вами це обговорювати, якщо У у мене 2017 році немає вийшло доказів? журналістське розслідування Дмитра Гнапа і ще іноземних журналістів спільне про те, що Служба безпеки України як мінімум в цій історії поводилась досить дивно. Зниклі відео з 4 камер спостереження, СБУшник, який був там на місці і який навіть якийсь час контактував з журналістами, там, ну і так далі. Тобто якісь от такі от речі, вони і тоді, в 17-му році, звучали про причетність якусь... Тоді, в 17-му році, звучало від Геращенка, що на 99,9% вони вже все знайшли, вони вже все доказали, це справа Росії. А після того, як Аваков зустрівся з Путіним, взагалі перевернувся світ у людей в голові. І тут уже не те, що не Росія, не те, що Росія тут не винна. Тут винні всі конкретно путінські вороги. Тому що наші ветерани – це і є вороги особисто Путіна. От мені це, наприклад, впадає в око. Тобто ви пов'язуєте, ну скажімо, там Путін перед зустрічю з Зеленським і Медведєв, його прем'єр, і навіть прес-секретар неодноразово говорили про те, що Зеленський, перш ніж взагалі, от для того, щоб довести, що він є президентом, він повинен розібратися зі своїми оцими от націоналістами всякими. Які... У мене таке відчуття, це Аваков діє так, наче він хоче довести, що він президент. Бо тому що вони приїхали і він давай, коротше, кліпать просто. Єдине, що мене дуже здивувало, якщо чесно, це були заяви, я не пам'ятаю, когось із СБУ, чи Рябошапки, чи це Труби, які засудили щось там, чи Портнова, боже, хтось з цієї банди, коротше, що вони засудили... Ну, так сміливо, Рябошапку, Портнова, Трубу, всіх в одному. Це для мене туди всіх в бутіль. Вони засудили роботу, стиль роботи, що немає доказів, щось я таке от прочитала з їхніх уст. І мені здалося просто, що дві структури, ймовірно, там за якусь просто сферу впливу воюють між собою і оце таке творять. Ну, а ми що тим, не друзі, м'яко кажучи. Якщо ми з Путіним тепер, вони з Путіним тепер намагаються про щось домовитися, то навіть якщо вони будуть між собою там воювати за сферу впливу, це все одно наші вороги. Вони все одно будуть використовувати нас в своїх розборках. Ну, а взагалі сам статус ветеран чи доброволець на суді, я не кажу про цю справу. Він є, ну там, індульгенцією, пом'якшувальною, обтяжуючою. Як сказали Пумі на суді. Її закрили, і сказали, що це обтяжуюча обставина. Тому що те, що ти була в АТО, обтяжуюча обставина. Ну, а ви як вважаєте? Вирок це повинно бути обтяжуючою владі. обставиною, пом'якшуючою чи індульгенцією? Я вважаю, що на це не треба зважати взагалі. Є справа, є докази, є адвокати, є захист. І робитися мають між собою факти. Те, що вони роблять, просто факти не витримують критики ніякої. Вони липові, розумієте? Справа на мене липова абсолютно, тому що не треба ніяких цих... Експертиз. Не треба ніяких експертиз, щоб почути, коли йому кажуть, якщо ти будеш хамить, тебе подарують. Ну, це погроза. При тому, що у мене немає подрывних веществ, між прочим. Не знайшли. Ну, все-таки, а як ви гадаєте, от взагалі все це, да? Вся там Шеремет, ваша історія. Тобто ви вважаєте, що це все спланована кампанія проти певної категорії громадян, так? Звісно. А чому? Чим вони заважають, на вашу думку? Ну, а хто заважає відводити війська? Ми ж не повернемо ту територію. Я впевнена, що ми її не повернемо. З свого досвіду, як важко нам вдавалося відвоювати навіть те, коли ми відходили ті сірі зони, і скільки це коштувало життів.
то це при тому керівництві, яке було ще за Україну, так чи інакше, при всьому неблагополучному лічному составі, бо то вони ще були за Україну, вони хоч на міжнародному рівні були за Україну. А зараз з цим керівництвом воно занадто слабе проти Путіна, їх в бараній рог сагне. Ми не повернемо ці території, я в цьому впевнена, от ніяк. Ми хоча б по тій причині, що куди повертатись, щоб повертатися, це ви ведете бойові дії. Ви маєте хоча б десь від обстрілів сховатися, а вони засипають. Ну, визначено офіційний курс на повернення території дипломатичним чи політичним шляхом. Тобто Це ми абсолютне виконаємо незнання низку умов Путіна. ворога, абсолютне нерозуміння Путіна. Для того, щоб виграти війну, ти в першу чергу маєш вивчити свого ворога. Яким чином ти можеш виграти в нього війну? Він хоч якоїсь обіцянки, я так скажу по секрету, що за 6 років війни він ніяку обіцянку свою не виконав. Ось у вам живі приклади. Самий живий. Де 7 днів тиші? Ні одного дня не було тиші. Вони порушують обіцянки постійно. Вони, як їздили в день обстрілу, От були Володимир жертви. Зеленський сказав, що обидві сторони там пострілюють. Пострілюють? Пострілюють. Саме Якщо таким поки він буде словом. казати, що пострілюють, поки йому будуть приходити смски, що хлопчики гинуть. І я хочу сказати, що це не хлопчики. Йому смски приходять, йому жалко хлопчиків. Це чоловіки, на відміну від нашого президента. Це чоловіки, які жертвують своїм життям і свідомо ідуть берегти свою державу. Вони готові там загинути. Ти ж тільки приймай рішення, ти поможи їм. Що ж ти їх підставляєш? Що ж ти їх одводиш? Ти забороняєш відкривати вогонь? Ви розумієте, ви особисто розумієте, для вас, ви почули, він заборонив відкривати вогонь. От ви про що думаєте, коли ви? Це хорошо для вас? Ну, треба професійно оцінювати Я якісь вам такі щас речі. Я професійно знаю розкажу. професійну думку Відкривати. військових, що це Ми з вами сидимо в окопі, я і ви. абсурдна, вдвох. політичне абсурдне формулювання. Ні, це доволі конкретний наказ там, на передовій. Ми з вами сидимо тут в Ну, окопі. у нас такий наказ 5 років з моменту перших мінських угод. Ні, ми відстрілювались, будь здоров. Там такі накази періодично були, і вони не дотримувались ніколи, скажу вам по секрету. А зараз за них садять, за них кримінальну відповідальність вводять. Тому що Порошенко, він теж грався, з нами граються, нас дурять, і він теж дурив не по-дєцьки, тими самими мінськими домовленостями. А зараз все, ми зараз гратися перестали. Ми серйозно ковтаємо за от эту конфету путінську. І коли ви перестаєте відкривати вогонь, ми чому відкривали вогонь? Сидять мої хлопці ось в цьому окопі. І коли там починають вкапуватися в нашу сторону, ми відкриваємо вогонь, їх не можна ближче підпускати. Тому що у нас збільшиться кількість жертв. Тому ми командиру, Потапіку, командир, єбаш. І ми стріляємо, ми відкриваємо вогонь, ми їх не пускаємо ближче. Коли ми вкапуємося, вони роблять те саме. Вони теж нас не пускають, отак утримується лінія. Тепер уявіть, нам заборонили відкривати вогонь. Вони вже отак, як я перед вами сиджу, вони вже можуть саперною лопаткою в нас кидатися. Вони будуть безперешкодно вкапуватися. Змінюється вже лінія. Ви думаєте, вони там будуть теж сидіти отак просто? Зважаючи на те, що ми досі хоронимо хлопців, і скільки збільшилось поранених, це саме тому, що ми не відкриваємо вогонь. Хлопці, я сподіваюся, хоч відстрілюються у відповідь, Але абсолютно вся але це не президентська рятує. команда каже про те, що ці 3 ділянки, які вже розвели, Станиця, Золоте і Петрівське, що вони показали себе дуже добре, що цивільне населення перестало Ви в страждати цьому від вірите, обстрілів. да, що вам от Я у вас розказують люди, які запитую. дупляни отшибають взагалі в цих Водночас під ділянках, у Золотим фронті, в загинули обстрілах? гинули люди. Нам пояснюють в Генеральному штабі, в прес-служби ООС про те, що гинули, але не там, це золоте, але не таке золоте, ну і так далі, і так далі. Можете пояснити, що там відбулося? І чому місцеве населення, за словами і представників оборонного комітету парламенту, і президента, і переговорників у Мінську, ось у нас новий переговорник Резніков, хвалять так сильно це розведення? Да. А я не скажу вам, наприклад, що вони хвалять сильне розведення. Тому що я з ними спілкувалася в Золотому, якраз перед приїздом президента. Їх особисто бачила, не тих бабушок, що фотографувались з президентом, а перед цим в ДНРі. А справжніх бабушок на вулицях я бачила. Знаєте, що справжні казали?
що вони не знають, як краще. Вони не знають, вони кажуть, ну як, щоб по нам не стріляли. Ну, якщо розведення і краще буде, і по нам не будуть стріляти, ну нехай розводять. Якщо гірше, ну нехай не розводять. Оце, кажуть бабушки в Золотому. Це по-перше. По-друге, до чого тут місцеве населення? Воно должно розбиратися в тому, як будуть вестись бойові дії. Ну, що це, мовляв, заради цивільного населення, не заради військових цивільного це населення, відбувається. споминаємо Широкіно, там уже немає цивільного населення, там жодної хати цілої немає в ньому. Це теж наша помилка, розумієте, яка не враховується. Вони мають вивчити цю війну. Ви прийшли, ви на ній не були, вивчіть її досконально. Тому що вас можуть зраджувати деякі люди, які у вас очолюють Збройні Сили України. Деякі полковники можуть вас зраджувати. Вони будуть погоджуватись на все, що з вас Путін просить, аби їм зірочку ще одну кудись поставили, чи орден дали. Це ж треба враховувати, мабуть. І для цього, між іншим, ідеально підходить опозиція до влади. Якщо в тебе мозги є, ти маєш слухати і тих, і інших, аби убезпечити себе від того, щоб тебе не зрадили. Тому що ти будеш нести відповідальність. І за криваві майдани ти будеш нести відповідальність, якщо ти їх чуть не хочеш. Можливо, ти можеш знайти компроміс. Зустрінься і почуй. Буквально вся західна преса, дипломати, і українські, і іноземні, всі захоплені від останньої зустрічі Володимира Зеленського в Парижі, в Нормандській четвірці, де він не здав А нічого, позиції. що з бараном якимось ось назвали, наприклад, ви маніпулюєте, ви даєте інформацію, всі от кажуть хорошо, ні, не всі кажуть хорошо, всі кажуть дуже по-різному. Над Зеленським рже вся Америка, наприклад. Це відосики подивіться, не знаю. Там він уже просто картинка і тема для їхніх шоу юмористичних. Ні, не всім він подобається. От є кому подобається, а є кому не подобається. Що нам на них дивитися? Нам треба дивитися, що нам в спину ворог дихає. Ви знаєте, що ми оточені вже російськими військами. І остання інформація про Білорусію, яка теж у нас стоїть на кордоні, і це теж сателіт Росії. От вона вас не смущає. Гасить та по вам будуть. Ви будете слухати, як поки по вам будуть стріляти, ви будете читати позитивні відгуки про Зеленського з Європи, чи що ви будете робити? Слушно. Щодо 3 ділянок розведення наступних, протести будуть чи розведуть все по-тихому? Ну, я думаю, що будуть. Я думаю, що по будь-якому питанню, яке зараз суперечить баченню людей, які цю країну на руках винесли, вони її вже відчули, вони людей своїх близьких похоронили, вони не можуть бути байдужими, і саме по цій причині їх треба чути. Їх треба чути, тому що вони не хочуть далі хоронити своїх людей. Марусь, дякую вам. Маруся Звіробій, доброволець, військовий інструктор, волонтерка, громадська діячка, блогерка і дуже відома жінка була гостем нашої програми. На цьому сьогодні ставимо крапку. Дякую, що були з нами. До наступної зустрічі. Дякую.